Сьогодні в обласному центрі Волині вшанували усіх загиблих героїв, які віддали своє життя, виборюючи незалежність країни. Цього дня, 2014 року, на Донеччині 10 волинян загинули поблизу Волновахи. Тоді проросійські бойовики підступно напали на блокпост одного із підрозділів сил АТО. За 9 років боротьби із російськими загарбниками кількість українських жертв шокує. Біля фотостенду «Загинули за єдність України» вшанували пам'ять усіх військових, які загинули за територіальну цілісність нашої держави. Сьогодні ми згадуємо людей, які, не взираючись назад, розуміючи ризик для свого здоров'я, для свого життя, пішли захищати Україну, пішли воювати за Україну. Хтось залишив дітей, батьків, дружин, братів, сестер, родичів і пішов, і на превеликий жаль, залишив своє життя. Це люди, в яких любов до батьківщини, в яких патріотизм перемогли страх. Не стримуючи сліз, до фотостенду прийшли люди, яких об'єднало горе, втрата рідних. Виконуючи бойове завдання, загинув єдиний син у родині Мартинюків. Усе свідоме життя Олександр Мартинюк був патріотом, а тому майдани, АТО і повномасштабна війна. Не сидів, не ховався, але весь час з ними був, підтримував їх. Він казав, якби не Саша, ми вже давно б усі були погинули. Приходив до нас в Солідарі, він там теж був. На могилках, ми там весь час на тих могилках, підходив до нас. Такий, ми його не знаємо. Каже, що був у Солідарі, каже, якби не ваш Саша, я б вже перед вами не стояв би. Він мене витягнув, він багато кого витягнув. Получив він Залужного відзнаку за те, що він спасав багато хлопців.